Сталися великі події, події знаменні, які війшли в історію під назвою Помаранчевої і Революції Гідності. Місце, на якому ми стоїмо, є святим. Бо тут довершилося утвердження нашої свободи і була захищена наша національна гідність важкою, страшною ціною. Ми сьогодні у вдячній молитві згадуємо подвиг Героїв Небесної Сотні та просимо їхнього заступництва для нас у наших подальших змаганнях за свободу і за гідність особисту і цілого народу. Бо гідність і свобода – це дари, які не дані раз назавжди. Їх мусимо утверджувати кожного дня наново, бо сили темряви ще не відступили остаточно, які намагаються приспати нашу чуйність, задобрити нас пустопорожніми обіцянками та низькопробними видовищами, щоб і так знову принизити нас, обікрасти і упокорити. Для мене як день пробудження української нації, коли свідомість українців прокинулась, і це насправді те свято, яке для мене є і жалоба, і така гордість, я б сказав, за українську націю. Жалобу, мабуть, більше я відчуваю, коли 18 лютого починаю приїжджати, коли згадую якраз ті події. На початку от у нас були студенти, і була мирна акція більше. Вже потім такі трагічні події, то 18-го насправді, коли всі хлопці збираються і згадують ті події, то нам важко стримати сльози. І я і зараз, коли піднімаюсь по цим схилам, то сльози в мене є на очах. Це настоящий герой України. Це буде історія. А всі президенти, всі мери, вони кануть в лету. Через 20 років ніхто і прізвища їхніх не буде знати. І я прийшов, щоб преклонити пам'ять загиблих героїв, настоящих героїв нашої України. Мой друг з Небесної Сотні, Віктор Швец, майстер спорту, академічного веслування, загинув тут. І от я зараз йду до свого друга, покласти квіти. І завжди я вдячний йому, що він створив таку перемогу, бо без нього не обійшлося.